Олена Дяченко, 2D-мама, фудблогерка. Захоплюється приготуванням їжі з екопродуктів. Власним прикладом хоче довести, що готувати легко, швидко та корисно для здоров'я. Великий піст вважає приводом готувати смачну і корисну їжу. Так, доброго ранку! Вітаю в нашій ранковій студії. І сьогодні буде смачно, швидко і корисно, так? Так, всім привіт. Отже, готуємо сьогодні шоколадно-горіхову пасту, і у нас сьогодні навіть два рецепти буде, так? Ну, в принципі, ми будемо дізнаватись. Так, дивіться, насправді шоколадно-горіхова паста має безліч рецептів. Але, як ви вже знаєте, що завжди я готую тільки те, що перевірено, це родинні рецепти. І в нас буде два варіанти. Для тих, хто, знаєте, є така дієта Дюкана. Ось, 40 років вона... як це, перевірялося, він її розробляв, і це вже результат 40-річної праці. Так ось, це в нас буде така собі паста. Це скляночка не від неї, це просто дітям вони полюбляли, я ще тоді не готувала, ну, вдома. Це в нас буде суто без горіхів. Це тим, хто займається, ну, сидить на дієті та своїм здоровим харчуванням. Хоча, що перший варіант – це ПП-паста, що другий варіант – це, до речі, з фундуку. Вона більш така, як ви вже замітили, так, Танюша, ви сказали, що вона більш така важка і як це? Що ця така, видно, що трошки... Так, бо там нема горіхів, а тут горіхи. А як ви знаєте, горіхи дуже-дуже-дуже полюбляють вологу. От, і вони в себе все взяли. Дивіться, як ви вже знаєте, хотіла давно вам сказати, так з Оленою Дяченко легко, швидко і смачно готувати. Тому ці два рецепти дуже легкі. Але той, що з фундуками, як ви зазначили в назві ефіру, горіхова шоколадна. Нам знадобиться, нотуйте, поки я диктую. Дивіться, ви теж можете записувати. А у мене є рецепти, я їх знаю, у мене записані. Дивіться, нам потрібно на ніч поставити, замочуватись 250 грамів фундуку свіжого, не смаженого, не обсмаженого, а от прямо як в шкірочці оці всі... То як є, так? Так. Оригінальний вид, можна сказати. Так, ви їх промиваєте і на ніч замочуєте. Вони такі зморщені маленькі, а наутро вони такі, знаєте, понабирали на себе. Так ось, що нам потрібно? 250 грамів горіхів, 4 столові ложки вашого какао, улюбленого, але без цукру. Потім обов'язково, он все на екрані, 4 столові ложки меду, в мене домашні, 150 грамів, це домашнє, я зазначила, молоко, і пів чайної ложечки ванілі. Ваніль я не додавала, бо у мене чомусь Нік, це молодший, він не полюбляє. Так, не любить ваніль, тому можна і прибрати. Це так, за смаком, за тим, як любимо. Знаєте, є в нас блендери, який ви туди поклали горіхи, додали мед, додали какао, і горіхи самі по собі вологі, і ви починаєте блендером. От єдине, за що я не люблю цей рецепт, в нього, я люблю все так, накидали, бжик, і готово. А ні, цей рецепт, він вимагає від вас, знаєте, такого терпіння, тому що горіхи поступово ви нажали, воно бжик, зачекали. Ну, щоб не спалити блендер, так, іншими словами. Ви запам'ятовуєте так ці правила. Тому що техніка нам ще знадобиться для інших рецептів. Так? І ви поступово додаєте тонкою струйкою молочко. І ось тоді вже у вас вийде така паста. А пасту, яку ми сьогодні з вами будемо готувати, вона дуже легка. Танюша, дивіться, що ми робимо? Чи отут краще на перший план, так? Так. Що ми робимо? Нам потрібно з вами, я вже відміряла 3 жовтки. Так. Спеціально такий посуд, так, перекладаємо. Це зручний стаканчик від нашої, скажіть, від блендеру. Потім ми додаємо тут... 3 жовтка, то 2 чайні ложечки з горочкою. Так, це цей рецепт, какао. Це робимо, все одразу закидаємо, да, збиваємо. Да, да, це той, що найпростіше. Да, да. Дивіться, ну ви ж казали, щоб людям було легко зранку зготувати. Тут в нас 2 з горочкою. Так, не хоче. Бачите, ось горочка цей грам. Не хоче. Так, ось цей грам, він дуже багато що вирішує. До речі,
гумові перчатки. Для чого? Для того, щоб ось можна було зробити ось так, до останнього граму. Не боятися ні за манікюр, ні за те, так, що щось з рук може потрапити ще в рецепт. Дивіться, Тетяно, так, ваш вибір. Або ми цукрову пудру, або мед, або і те, що ми будемо додавати? А, ну, і те, мені здається, дуже сладко, так, я за цукрову пудру, не люблю мед. Тоді дивіться, в мене тут заготовлено домашній мед, ароматний. От, тоді ми його прибираємо, щоб вас не вводити в оману, і одну ложечку таку з гірочку, щоб можна було на санчатах проїхати. Бачите, яка гірочка? Так, немає снігу на вулиці, буде сніг у нас в рецепті, ось так. Точно, і у вас в студії на екрані. Так, так, і тепер дивіться, а ми беремо блендер антидитина, ось спочатку нажимаємо і починаємо ось так. Це наша паста майже готова. Ми зараз всі наші з яйцями перетираємо. Дивіться, яке в нас вийшло цікаве таке тісто. Чому молоко в останню чергу? Дивіться, ми додаємо. Тут в нас теж молочко відміряно від 5 до 6 столових ложечок. І як ви хочете, бачите, антидитина. От, бо там тут же бувають і ножі, тому це дуже зручно. Ось, дивіться, вам підходить така консистенція, щоб можна було зручно намазати на хліб. Зараз я покажу, цей аромат, це моє улюблено, це какао-маса, какао. Я його придбала ще, коли ми були з донькою під час спортивних змагань в Берліні, і тепер ним користуюсь. От, понюхайте цей аромат. Скажіть, клас, чудово пахне. Молока більше не додаємо. Тобто молоко ось, тут можна ось, якось самим собі так, вирішити, регулювати. Так? Дивіться, ось таке, коли воно попаде, потрапить в нас з вами, можна ще цукрову пудру додати, до речі. Ні, вистачає. Ви ж не любите надто солодке, так? О, добре. Я ні. Дивіться, якщо ви чи вашій родині склалося так, що є ті, хто хворіють на цукровий діабет, то цукрову пудру ідеально можна замінити на фруктозу, або замінити на стевію. Так. От, наприклад, я робила на стевії і хочу вам сказати, що набагато смачніше, і вона вийшла така, знаєте, як смак, він тільки підкреслює, трішечки, знаєте, нотка була така, після смак, а він не відчувався. Тому для тих, хто слідкує за своїм здоров'ям, потрібно готувати страву таку, по-перше, яка вам смакує, а по-друге, під себе підлаштовувати всі дієти та всі рецепти, тому що ви – це те, що ви їсте. Так, ось запам'ятовуйте це правило. Отже, наша паста готова, шоколадна, так, не горіхова. Так? Ось, наприклад, так, навіть якщо у когось є алергія на горіхи, то також можна такий варіант зробити і зранку смакувати собі до чаю або до кави. От як ви любите прокидатися, з такою пастою, мені здається, буде просто найкраще розпочинати день. Ну, може ви, так. Так, ну, ось, хоч щось сьогодні допоможу, так, щось зроблю. Ну, не знаю, не знаю. Ви, коли ми робили з вами львівський сирник, ви дуже вправно в тьоті Поліному фартушку все робили. Так, пам'ятаємо цей випуск. Якщо ви дійсно хочете знову повторити, приготувати такий львівський сирник, то шукайте його на нашому сайті і на Йоа Миколаїв. Дивіться, як я готувала, якась в мене господиня. Але, звісно, з Оленою мені просто немає куди там сперечатись навіть. Слухайте, знаєте, що я вам хотіла сказати? Так. По-перше, вдома це дуже весело, дуже, знаєте, такий тімбілдинг, так, для родини. І я вам хочу сказати, що коли ви готуєте вдома, ви, окрім того, що ви робите ароматну, смачну страву за перевіреним рецептом, ви ще додаєте частку свого кохання, свого дбайливого ставлення до рідних. І тому, якщо ви вдома будете готувати, дивіться, яка шикарна паста, можна ось так навіть ложечкою так провести, вона в холодильнику ще дійде, і ось, ну це просто, дивіться, які вінзеля. Це говорить про те, що наша з вами паста ідеально вийшла. І що я хотіла сказати вам,
будь ласочка, готуйте вдома, це не так багато часу. Заходьте до мене на ФБ-сторінку, там фудблог, це не реклама мене, просто таких, як я, мам вже дуже багато і пап, які намагаються готувати для рідних. От, і я вам хочу сказати, що ось, наприклад, ця з фундуком паста, якщо можна крупний план, ось вона ось так от. Так, давайте на третю якраз да, покажемо. Ось, дивись, камера, третя. Так, ось вона ось така. Дивіться, вона густа, вона має однорідну масу, як на паштет вона схожа. До речі, Таня, я обов'язково лишу в студії смакоту. Шкода, що сьогодні не масляна, я вам ще на... До речі, приймаю запрошення на масляну, користуючись можливістю. І хочу сказати, що вмію робити млинці і навчу вас робити на кефірі. Заварні на окропі, це взагалі ажурні кружівні такі. І ось ця паста, навіть на панкейки, це такі млинці, не оладки і не млинці, це те, що роблять в Штатах, дуже смачні і ідеально пасують саме до такої пасти. Ви запам'ятовуєте, що можна поєднувати? Можете підсмажити хлібець. От, або взяти запашну ароматну здобу, булочку, от, і намастити. До речі, зранку можна, знаєте, як ото є така пословиця, так? Ранок, сніданок з'їж сам, а обід поділи з другом, ну а про вечерю можна забути. Ось так от, віддати ворогу. Тому, так як ми до файні люди, так в нас ворогів немає, краще ми поділимось з нею. От, тому... Смакуйте, готуйте. І будьте разом із нами і з програмою «Новидень» дізнавайтесь такі рецепти. Зараз прошу режисерів вивести ці рецепти, щоб ви ще раз подивилися їх, занотували. Отже, перший – це у нас із фундуком. Як все правильно робити, так? Це фундук, замочити, я пам'ятаю, так, на ніч. Какао і мед або... як цукрова пудра, чи стевія, чи фруктоза, як вам до смаку, як вам необхідно. І, звісно, домашнє молоко, але регулюйте його вміст, як правильно додавати, щоб була дійсно та консистенція, яка вам необхідна. Так? Або трошки рідкіше, або ось така густенька, смачненька. І зараз попрошу вивести другий рецепт. Це саме ось цей рецепт, який ми щойно робили. Але я зізнаюсь, я забула додати оцей рецепт, те, що треба там, начебто, і сухе молоко, чи як? Так. Ну, але ви вже знаєте, ви дивилися рецепт. Так, ну нічого страшного, але бачите, що треба і знежирене молоко, какао, три жовтки, замінник цукру чи мед, що вам до смаку. І не забувайте про сухе молоко, яке теж допоможе. До речі, в цьому рецепті є два види, поки я не почала готувати і розбиратись в рецептах, є два види. Ви, коли приходили в супермаркет, бачили, в мене домашні яйця, а там є помітка С0 і С1. Так от, С0, вони важчі, вони кращі, крупніші. І тому, якщо, наприклад, міряти, вони навіть в грамах, вага їх більше, вони різняться. І якщо, до речі, важливе так, доповнення, тут жовтки, ви дивитесь, можна два, можна три. Ну, чим густішу ви хочете, тим менше ви додаєте рідини, так? Жовтків та молока, хотіла сказати, вологого. От, а в цьому рецепті це ось ця паста з фундуку. Її навіть сироїди їдять. Отак от. І замість молока звичайного, як я додавала для дітей, вони додають мигдалеве молоко. Це розмочується мигдаль, потім перемелюється. Сергій Ян, до речі, показував дуже класний лайфхак, так, в якому він показував, як робити молоко з мигдалю. Так, ну все, дякую вам. Олена Дяченко, фудблогерка, сьогодні була у нас в гостях. Маємо такі два смачні рецепти. Готуйте разом із нами, разом із Оленою. І нехай ваш сніданок і ваш ранок буде смачним.